лютує на Запоріжжі. Лише за один день від ускладнень недуги померли двоє людей. 69-річна жінка, в якої діагностували вірус групи А, пішла з життя в реанімації міської лікарні через двосторонню пневмонію. Друга жертва хвороби – 15-річна дівчина з особливими потребами із селища Якимівка. Школярка померла через вірусну пневмонію та серцеву недостатність. Хвороба розвивалася дуже швидко, тож батьки не встигли викликати швидку. Дитина померла вдома. Від початку року від ускладнень грипу на Запоріжжі померли вже 5 людей. Загалом епідситуація по грипу та ГРВІ в області залишається на даний час напруженою. Перевищення епідпорогу теж маємо на 31%. Тому на карантин ще закриті всі ці школи.